допомоги не менш важливі на фронті. Проста людська підтримка і добре слово. Щодня до наших військових приходять тисячі листів від незнайомих дітлахів з усієї України. Один з таких – другокласник Роман Мельник із Новояворівська. Однак, окрім малюнка, хлопчик витратив всі гроші, подаровані на день народження, на потреби військових. Факти зустрілися з Романом і бійцем батальйону територіальної оборони зі Львова, який отримав подарунок від хлопчика, розповідає Тарас Корнієвк. Він намалював серце, розфарбував його і написав: «Повертайся живим, слава Україні, героям слава». Повертайтесь хоч з перемогою, та повернемось. Куди? Перемога тільки за нами. Військовий з львівського батальйону тероборони Роман Гадомський на фронті до подарунків не звик. Та цей день народження він запам'ятає на все життя. Адже отримав подарунок на війні у Луганській області від незнайомого хлопчика з рідної Львівщини. За теплі речі, ліки та головне – малюнок, боєць подякував батьку дитини по телефону. Дуже дякуємо. Нема за що, чого нема. Вірю, що приємно і... Та дуже приємно. Незрозумілий номер. Я піднімаю і я кажу: це, напевно, солдат. Він мені сказав: так, точно. І все, і я розхвилювався, вийшли сльози. Мене вразило. Про те, що на фронт потрібна допомога, родина Мельників дізналась на богослужінні у місцевих волонтерів. Маленький Роман віддав всі гроші, подаровані йому на день народження. До батальйону відправили найнеобхідніше. Куртку, рукавиці, шкарпетки, лікарство, ой, салфетки, малюнок. Це не перша допомога від земляків для бійців львівського тербату. Ось цей автомобіль швидкої допомоги купили за гроші Новояворівської громади. Медики кажуть, зайва хвилина в дорозі може коштувати бійцю життя. Небезпечніше, якщо десь попасти в дорозі, забираючи ранених, то не зважають, нема поваги до швидких, сторони сепаратистів, обстріл. Перед виїздом на бойове завдання обов'язкова молитва, каже отець Орест, капелан у батальйоні. На війні потреба в священниках велика. Люди на війні стають більш віруючими, навіть які не вірували, стають віруючими. Бачать безпосередньо дуже багато свідчень є того, як Господь в дивний спосіб, чудесний спосіб рятує людей. Третій батальйон територіальної оборони сформований із галичан. На сході вже 5 місяців. Більшість – добровольці. Хлопці кажуть, воюють на Донбасі за всю Україну. Головне, щоб вони пам'ятали, що ми є на передовій, що боремося за їхню свободу, за їхній спокій. Це завдання всієї країни – захищати суверенітет і обороняти її від загарбників. Ну, в загальному місцеві також мають до цього підключатися. Бійці кажуть, ставлення місцевих до нашої армії змінюється на краще. Часто військові допомагають харчами та одягом. А найголовніше, українські солдати виявились для східняків захисниками, а не карателями із сюжетів російського телебачення. Попри ярлики у кремлівській пресі, українські військові з повагою ставляться до пам'яті радянських солдат, які загинули у Другій світовій війні. Подібні стели є у всіх містах на Донбасі, де українські військові борються проти тероризму. Тарас Корнієвк, Іван Кривий та Юрій Рура. Факти ICTV.